на фронт 57-річний житель Меджибіської громади Олександр Новіков пішов добровольцем разом із 29-річним сином Романом. У перші дні повномасштабного вторгнення, розповідає його донька Олена. Афганістан, зона АТО. Він був 15-16 рік, був в зоні АТО. І коли почалась повномасштабна війна, він пішов знову. З перших днів він там. 17 серпня брат загинув, ну, він рахується безвісти зник. В пісках. І от 40 днів не прийшло, в нього не витримало серце. І зупинилось в нього серце. За словами Олени Таман, у батька була мрія після перемоги завести цуценя німецької вівчарки. Він дуже казав, що його хан буде, він як прийде додому, його хан, жінка німецька вівчарка, він дуже їх любив. Ми йому обіцяли, що коли він прийде з перемогою зі всім, ми купимо йому цуценя овчарку. Олександр був зареєстрований у селі Ярослівка Меджибіської громади, каже Меджибіський селищний голова Олександр Ткач, та проживав у Хмельницькому. Всією громадою приїхали підтримати нашого героя, провести в останню дорогу і підтримати родину. Надзвичайно порядна, щира, добра людина, який готовий завжди в будь-яку хвилину був прийти на допомогу. І його життя – це приклад того, що він завжди готовий був виконувати свій обов'язок. У померлого залишилася дружина, донька і онука. Михайло Жила, Юрій Чорний. Новини на Суспільному. Хмельницький.